30 червня. Місто Кам'янець-Подільський. Площа біля ратуші. 18:00. Благодійний захід до Дня молоді. Не пропусти. Вас чекає. Виступи хіп-хоп гуртів. Чемпіонат міста з брейкдансу та виступ танцювального хіп-хоп колективу. Брейкданс та діджеїнг. Фотосушка молодих та креативних фотографів міста. Літературні читання молодих поетів міста. Презентація документального фільму «4 елементи хіп-хоп-культури». Захід буде проходити із благодійною метою, тому кожен небайдужий зможе зробити свій внесок до благодійного фонду «Шанс» для підтримки діток вадами фізичного розвитку. Допомогти їм зможеш тільки ти. Приходь на молодіжну тусовку до Дня молоді.